Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми роздивимось, на мою думку, одну з найкращих безкоштовних програм для роботи з дисками та розділами у Windows 10 та 11. З кожним роком все менше таких програм є на ринку, я маю на увазі безкоштовних та з потужним функціоналом. Але що робити, якщо вам, наприклад, необхідно перенести систему з одного диску на інший, розширити диск C або ж інші логічні диски, конвертувати без втрати даних з МБР в ГПТ, перевірити на пошкодження сектори та навіть відновити видалені файли та розділи. Всі ці інструменти є у вільному доступі в програмі Disk Genius. Давайте роздивимося її. Отож, переходимо на сайт diskgenius.com та клікаємо по Free Download. У нас почнеться завантаження цієї програми. Далі встановлюємо її як звичайну програму, процедура встановлення стандартна. Далі Next. Я обираю чекбокс Open Website, ми щойно на ньому були, тому запускаємо Disk Genius. Отож, що може ця програма? Наприклад, якщо ви хочете перенести систему на інший диск зі звичайного або SSD диску на SSD чи 2 чи M2. Для цього є тут такий інструмент, як OS Migration. Клікаємо по ньому. У нас система одразу побачила, що у нас є ще один диск на 100 ГБ, тому клікаємо ОК, сюди ми захочемо перенести. І тут дуже цікавий розділ є, ми можемо маніпулювати розміром майбутнього диску C. Наприклад, ми перенесемо сюди Windows, а тут залишимо для своїх файлів диск D чи диск E. Ось якщо ж хочемо повністю, то повністю його розширюємо для системи. Наприклад, це зробимо, давайте клікаємо Start. Ви впевнені, що ви хочете здійснити міграцію на диск 100 ГБ? Ми клікаємо ОК. І тут у нас є вибір. Або ми можемо зробити Hot Migration, тобто він робить міграцію системи в лайф-режимі. Тобто ви можете собі працювати, а він буде копіювати файли на другий диск. Або ж ви можете перезавантажитись Windows PE, як зробити Windows PE для Disk Genius, ми роздивимося трошки далі. Перезавантажитись з флешки в цю програму та зробити перенесення. Я пробував ці два варіанти, і вони всі працюють добре. Ми не будемо зараз переносити, тому клікаю я Cancel, відміна, все. Також в цій програмі є інструмент для конвертування, наприклад, диску з МБР в ГПТ. Ось, наприклад, мій системний диск, він знаходиться зараз в форматі ГПТ, тобто GUID Partition Table. Ми можемо переконвертувати його в МБР, якщо у вас, наприклад, при встановленні операційної системи видає помилку, що диск не відповідає ГПТ-розділу. Але якщо ви робите це з системним диском, то ваша система не завантажиться. Вам необхідно спочатку створити USB-носій з WinPE Disk Genius, завантажитись з нього і потім лише конвертувати диск C. Це зробити можна, переходимо в Tools та клікаємо по Create WinPE Bootable USB Drive. Можливо, вам знадобиться вимкнення в біосі функції Secure Boot для завантаження з флешки. Далі, що ми ще можемо зробити? Ми також можемо попрацювати з розділами. Наприклад, в мене є диск 101 ГБ. Ми можемо тут зробити новий розділ. Наприклад, хочемо, щоб був 1,50 ГБ. Дивимося NTFS. Це залишаємо. Та тут також створюємо, наприклад, новий розділ. Ось і все. Для того, щоб зміни вступили в силу, нам треба клікнути по Save All. Робимо Save All, клікаємо Yes. Yes, і у нас зараз створиться два розділи. Система у нас побачила, що у мене з'явилось два нових розділи. Ось і ось. Так що все добре.
Також ми можемо робити різні операції з цими розділами, наприклад, зменшити їх, розділити. Якщо ми хочемо ще, наприклад, розділити розділ на дві частини, тут є команда Split Partition. І ось, наприклад, ми можемо тут собі розділити ще цей диск на декілька розділів без проблем. Або ж вводити вручну розмір нашого розділу 10, ну і тут, звичайно, залишиться 40 ГБ. Також є ще дуже цікавий інструмент. Наприклад, якщо у вас новий диск, ви щойно його встановили, тут є дуже цікава функція правою кнопкою мишки по новому диску та розділ Quick Partition. В цьому розділі ми можемо відразу зробити MBR або GPT, щоб цей був диск, та задати розмір нашим розділам для підготовки встановлення чи перенесення Windows на цей диск. Наприклад, у нас 25 ГБ, як ми бачимо, буде називатися система, цей диск. Тут ми можемо вже маніпулювати, як нам буде. Ось він автоматично визначив, які будуть далі розділи. Наприклад, мені треба створити диск цей в GPT розділі, щоб я міг створити безліч розділів на диску. Наприклад, 5, 6, навіть, можливо, 10 розділів створити на цьому диску. Вказуємо файлову систему, вказуємо розділ, мітки. Далі клікаємо ОК, все автоматично створюється без проблем. Рекомендую вам роздивитись це весь функціонал. Ви можете на віртуальній машині це зробити, як я роблю в своєму випадку. Також цікавим інструментом в цій програмі є те, що він може створювати, наприклад, образи вашого локального диску або локального розділу. Ось, наприклад, правою кнопкою мишки ми клікаємо по Local Disk, по нашому розділу, та дивимося, обираємо Clone Partition to Image або Restore Partition from Image. Це відновлення з образу вашої системи. Також ми можемо тут ще клонувати розділ, не обов'язково тільки системи, а, наприклад, диску D, чи є на інший диск. Також дуже цікавий інструмент – це відновлення видалених розділів та відновлення видалених файлів. Наприклад, ми хочемо відновити розділи на диску G. Ось, і, наприклад, ми можемо вибрати команду Search Lost Partitions або ж Recovery Lost Files. Recovery Lost Files ви також можете примінити на необхідному розділі. Ось правою кнопкою мишки по цьому розділу і Recover Lost Files. Він почне сканувати. Наприклад, якщо нам треба відновити ці файли, ви можете скопіювати їх на робочий стіл чи в папку «Мої документи». З приводу ефективності цього методу, я, чесно кажучи, не перевіряв, тому не можу вам 100% гарантувати, що всі файли будуть відновлені. І ще цікавим інструментом є також перевірка на наявність битих секторів. Після того, як ми обрали потрібний нам диск, ми просто запускаємо цей процес перевірки диску. Як бачимо, ця програма дуже потужна та функціонал її дуже широкий. А головне, це все безкоштовно. Рекомендую звернути вам свою увагу на цю програму та ближче розібратися з нею. Отож, дякую всім за увагу. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь. До зустрічі!